Якщо через 50 літ або через 100 скажуть за Івана Світличного, що моліться за Україну, його замучили колись, не помиляться. Сьогодні столиця України, Київ, чисельно прощає у останній путь одного з найвизначніших діячів і патріотів, громадського діяча і письменника Івана Світличного. І може не зовсім переповнений собор сьогодні, але якби тільки прийшла та делегація, котру очолюють громадські політичні діячі Львова Іван Гель і Ігор Коленець, якби всі ці, що за ними стоять, прийшли, то у собор би не помістились. Якщо взяти всіх друзів, письменників, громадських діячів, редакторів газет і все інше, і щоб усі ці прийшли сьогодні тут, то я певен, що не тільки в собор, а й на дворі не було б місця. Сьогодні набагато краще мене знаєте це, але я хотів би, щоб всі ми тут присутні, які ще залишились жити і продовжувати і боротися за нашу незалежність,
за утвердження нашої держави, вознесли свої молитви Господеві, щоби Він прийняв душу спочилого раба свого Івана в оселі праведних, а нам серед нас возгрів цю велику ревність, любов і подвиг, які були присущі всьому житті нині про відспіваного нами покійника. Щоби Господь допоміг нам мати ту велику мужність, яку мав нині покійний Іван Світличний, щоби ті великі якості його, як патріота свого народу і своєї вітчизни, ми виховали в собі. Бо ще не все так легко, як ми вже вважаємо. Київ вільний і Україна вільна. Але як сьогодні погода пасмурна і хмари насуваються і приближається зима, так і ми ще у невіданні того, що буде далі з нами. І тільки те зможе нас спасти, коли всі ми поклянемося, що будемо продовжувати традиції наших славних правозахисників, яких не страшило ніщо. Ні Сибір, ні сталінські гулаги, ні хрущовські тюрми, але вони приближили наше сьогодення. Отож, нехай Господь Бог прийме його душу в оселі праведних, а нас всіх об'єднає в єдину християнську українську сім'ю, нас всіх об'єднає під цією великою ідеєю, за яку положили своє життя наші славні патріоти, і серед них нині покійний, тут присутній серед нас ще Іван Світличний. Вічна йому пам'ять. Від імені нашої Київської патріархії я висловлюю щире співчуття дружині і родині покійного, а також всім друзям і близьким, які знали, які разом приближали нашу волю, нашу незалежність. Вам честь і слава, а покійному вічна пам'ять. Слава Ісусу Христу!
дай їм стільці. Ні, підійди. Тричі підняти. Ні, підняти. Обережно. Нижче, нижче. Що нижче? Кришка вперед. Заходьте, заходьте вліво. Повертайтеся, виходимо на кошту. Сашко, спитай, я знову. Будь ласка, хто для вас був Іван Світличний? Іван Світличний був світлою постаттю в українському визвольному руху Русі, лицар боротьби за українську незалежність, патріарх молодої України, яка піднімалася з руїн і ставала на прю із великою імперією. Це була незвичайна людина. Це чоловік, який віддав себе повністю, свій побут, свою науку, все віддав тій справі. Його хата була перетворена у штаб, у патичну майстерню, в готель, де постійно були люди з усіх кінців України. Така самовідданість, ну це ознака, знаєте, великого глибинного патріотизму. Це незвичайна людина. Олег, скажіть, будь ласка, ким для вас був Іван Світличний? Ну, я, на жаль, Івана Світличного не бачив і не знав його особисто, бо я прийшов в інститут літератури, коли його вже не було, коли були вичищені з інституту Іван Дзюба, Іван Світличний, Юрій Бадзьомих, Елена Коцюбинська, потім почалася травля таких людей, як Леонід Махновець, Олег Ставицький, і багато людей. По суті, з інституту літератури пішли найкращі люди в цей період цих страшних репресій. Але Іван Світличний, це, мені здається, можливо, найсвітліша постать в тому розумінні, що він передусім був людиною, яка була благородною, чистою, доброю, світлою і намагався знайти вихід і навіть в таких складних ситуаціях, не стараючись входити в якісь конфлікти з системою. Але система не шкодувала навіть такої людини. Це велика мужність і сила. Фізично він був зламаний, а духовно це неупокорена людина, і це, можливо, найбільша його цінність і для народу, і для нашої України, та й безперечно, як приклад для молоді, якщо це можна вжити таке слово. Пане Миколо, дякую вам. Прошу.